Усім доброго ранку. Ну що, вчора такий добрий дощик прийшов. Довкола все мокре таке стоїть. Та-да, вчора дощик, потім сонечко, потім знов дощик. Таке цікаве все було. Да, у нас пташки злітаються. Тільки що там до нас на Черешеньку дятел часто прилітає довбить. Але поки сходила за камерою, все, він полетів. Ой, гарнісінькі. Пташки співають. Лариса мені нагадала про яблуньку. Ця райська яблунька називається Ольга. Це як я. Да. Вона мені писала в тому році, а я забула. Гарно, гарно довкола. Сьогодні вийшла до прудика, а там нікого нема. Блін, як сумно. Не знаю, мені ці пташки так приносили задоволення. Виходиш зраночку, воно, знаєте, якесь таке, якесь живе таке. Ось, а це вийшла, дивлюся, а там пусто. Такий сум взяв. Не можу просто. Фух, да. Ну, що зробиш? Як правильно люди написали, хай це буде сама велика потеря за цей час. Ой, пташки гарні. Гарні-прігарні. Да, зранку тут класно. Там петушки, там ще хтось. Півники, півники. Не петушки, півники. Все таке зелененьке стало. Ого! Боже, скільки косить тут треба. В садку вже скільки косить треба. Але ж, бачите, як добре. Весь бур'ян, той, що протравили, він весь усьо. І той, що новий травили, усьо, бачите? Воно ж таке до половини було затравлено. Оцей вже травили, ну, скільки, неділю назад, да? То воно теж пожовтів. Ось і тут частково. Там він де травив хорошо, там частково теж пожовтіло. Але мені здається, що треба після оцих дощів ще буде протравити ці дерезу, добренько ще раз протравити, щоб воно прям зникло повністю. Так, тут що в нас? Тут у нас рідісуля стоїть, не знаю. З'їдять, то з'їдять. Що ж її будуть тримати під плівкою, якщо і під плівкою вони зжирають? Коротше, десь так. Ви бачите, яка краса? Там лягушки, жабки квакають, божечки. Боня, ти мені на ногу наступила грязними ногами. Ну, йошкін-кошкін. Ти якось сліди за своїми лапами, чи що? Що це за новості? О, ну і равлик вже сидить, бачите? Зараза вже жере. А ну, тікай. Ви це бачили? І жалко їх, звісно. Ну, блін, ну це ж вже такі величенькі. Це ж скільки він ріс, щоб таким стати. Ну. І нафіг вони мені тут треба. Вони ж все з'їдають. Гімно таке. Піду його на вулицю кину. Куля їх вбиває, а мені жалко. Ну ж таке воно, бачите, цікаве. У нас... Були ж ці ахатінці, да? Великі равлики ахатінці. То вони ж так мені цих ахатінців нагадують. Ну що ж живе? Зараз я його викину за забор. Туди там дерева, то хай там живе. Йому теж жити хочеться. Хоча вони, звісно, приносять нам такі неприємності на городі, що мама дорога. Не хоче. О, ось отак. Сфокусувалося. Живе, живе. Ні, не буду його вбивати. Він маленький, він гарненький. О, все. Так, треба показувати. Жити він хоче. Коротше, я викину сюди. Тут в мене нема що їсти. Ось так. Оп. Я дуже сподіваюся, що він там виживе. Ну, все розквітло в мене. Вони такі
які гарні, я знаю, що мені написали, що вони якраз повзуться, вам ви їх не зможете вивезти. А я й хочу, щоб вони розповзлися. У мене ж тут взагалі в планах все поміняти на цій грядці. Все убрати, тут посадити якусь хвою, яке щось таке хвойне, понятно, да? І щоб ялиночки, ялиночки, це тут були, там все. Дочекаюсь, поки оці дівчата доквітнуть, і тут грядку будемо повністю міняти, убирати, оце треба пересаджувати. Дочекаюсь, поки воно трошки засохне, да, воно буде негарно, поки все оце пройде. Але десь, може, до середини літа зробимо її гарно. Оце підсохне, викопаю, оце підсохне, викопаю, і все тут поміняємо. Бо мені теж не подобається цей хламидник тут. Тут вже гарно. Але не вистачає рибок наших. Все пропало. Що ти напісяв? А ну йди отсюда, свиня така. Безсовісна. Це ж вчим-вчим і ніяк. Бачите? Опустив наш ставочок. Зате все остальне гарне. Ось. Які розочки. Ми їх трішки успіли обробити від цієї. Ну, тлі. Бо подивилися, вже туди-сюди вже тля зжирає вже наші ці рози. На молоденьких цих листиках, уже на молоденьких паганах. Вже ця тля работає вовсю. Це взагалі жесть. Туди-сюди і на тебе, пожалуйста. Ой, десь не заслідив і все. Ну що, хто там написав, що Коля на показуху в нас готує блінчики? Знов на показуху він готує блінчики в нас. Чи, як вони? Млинці. Теж мені. Іди за луком, за цибулею. Ой, та я зараз перезуюсь туди. Піду. Ой, яка гарнюня. Ну що, поки бігав, блін, а бачиш, зажарив одного сильно. Нічого, то буде мій. Я люблю таке. Так? Да? Ага. Коротше, вона Коля все робить на показуху, щоб ви поняли. Так просто нічого не робить. Ну це дурне ж таке написала якесь. Ну, то нічого, хай пишуть. То вони просто завідують. Просто, що я не знаю, чи що. А ти мені ріжик приготував. Ну давай, я схожу за луком, хочемо зробити з цим. З яйцем і з луком? З яйцями, так. І з майонезом? Ні. Ну, то, щоб начинка була м'ягенька, така поняла. Туди масло додають. Ну, я собі з майонезом зроблю, тобі з маслом. Та ти, блін, ладно, пішла за луком. Все кажу, Коля, ну за яким луком? Ну, за цибулею ж. Да, за цибулею. А він мені каже, що... Що ти мені кажеш? Що для мене лук – це... Пір'ячко. Пір'ячко. Да. А цибуля – це кругла така, ну, стара, поняли? Ну, це ж в мене якось, я не можу ніяк, знаєте, я... Дуже тяжко перестроїтися. Що саме цікаве, поки ми балакали російською, чи руською, блін, чи російською, як воно правильно, то ми часто казали цибуля, і в нас спрашували, що таке цибуля, да? Да, олія. А зараз олія, цибуля, оце у нас таке було. Але зараз, я не знаю, раз цибуля, раз лук. Ну, хоч ти тресні. І не можу ніяк перестроїтися. Ну, нічого, нічого. Я думаю, цибуля не дуже гірше стане, якщо вона буде луком трошки. Іноді. Так що так. Все, пішла я. Ой, дівчатка, подивіться, яка краса. Це просто щось чимось. Вони такі чудові. Зайка хоче, щоб я викатувалась, так? На город, щоб я катилася, щоб мені легко було. Колобком. Туди колобком та обратно колобком, так? Да? А як працювати? Чайок зробив. І ось такі, ви бачите, з цим, з класною начиночкою. Блін, у мене ж желудок такий брррррр. Не желудок, шлунок такий брррр. Вкусно? Угу. Я один з майонезом зробив. З маслом, це саме те. Укропчика ще не вистачає, але укропчика ще поки нема. Ось. Ну, вони такі смачненькі. Боже, які вкусні. Угу. З чаєм. Наша чашечка вже облущилася. Це, кстати, від цього. Від посудомийки. Облущилася. Клас. Я сьогодні кажу, Коля. Ми на цю
На, как она, масленица, ні. А, масленица. Угу. Угу. Не робили млинці. Зато зараз у нас пішло, да? Як їх можна не любити? Mm. Вони такі смачні. Добре, да. Тим паче, що Коля согласився робити зараз млинці мені. Ні, я можу сказати. Ну, я тобі ще пам'ятаєш, казала тоді, що хочу. Mm-hmm. Хочу. Він якось так, ну да. А це щось його прямо прорвало. Да. А то дівчатка частіше його хвалить, а він не буде частіше робити. Ну, ви його похвалили, так? Да? Що молодець. Що? Ну, ці хочу, круглі такі, пухчі. Я не поняла, що це таке? Приготувати. Ну, теж з теста такі круглі, пухкенькі. Ммм. То як вони називаються? Блинчики. Ні. Ні? Панкейки. Не знаю. Панкейки, типу, оце такі пушисті, огромні. Угу, панкейки. Я тобі покажу рецепт. Якщо захочеш, можеш спробувати. Так, да, будемо пробувати. Ну, ну, пожалуйста. Ну, що тут погано, що чоловік любить щось таке робити? Це класно. Ну, коли в мене часу нема, взяв, став, зробив, класно. Так що так. Все, всім приємного, хто смакує з нами. Так, ну що, ребятки. Ой. Срач. Засралися повністю. Ось, все, не буду що написати хейтерам. Так. Розібрав я яму. Ось. Вона була накрита ось таким піддоном, який вже трошечки прохудівся. Прохудився. Трошечки струхлявів, бачите? Ось. Місцями. Так. Все, дивіться, теж, да, прийшли розбиратися, що воно там таке. Синічка прилетіла. А, там воробушек був. Так, добре. Коротше, ребятки, дивіться, що в мене тут є. Опа. Яму я перекладав трошки. Десь ми показували в відео. Бо, по-перше, яма була дуже вузька. Ось вона, бачите, понизу, якщо брати усе. Ось оце так вона була. Во. І отак. Коротше, тут було 50 см на метр. Отака була ямочка тут. Я що зробив? Верхню часть я розібрав, бо вона геть уже валилась, вже падала, вже все просто треш тут, що було. Верхній, як бачите, до половини я розібрав і потім положив. Там отступив на кирпіч, ось, положив, бачите, далі. А тут то зробив ось такий вихухоль. Ось, бачите, ших, отступив. Ну, щоб вона була якась більш-менш квадратніша, бо коли туди залазиш, там просто невозможно нічого зробити. Ось. Так, понятно, да? Тепер тут є, можна розвернутися. Оба. Запригну сюди, ось, бачите, я тут стою так добротно і присів, ось, присів, можу крутити, ну коротше, все класно. Тут, як бачите, ми поміняли трубу, ось сюди заходить у нас 32-га, це ми поміняли, бо у нас колись затопило, взагалі страшно, що було. Ось, в один прекрасний день ми виходимо з хати, а в нас, ну, понятно, пристройки ж не було, тут же була більша така площина, відкрита. Ось, і тут просто вода стоїть. Просто стоїть вода і тече. Чого тече? Я бігом до сюди, до лючка. Ну, тут теж було в нас закрито, я відкриваю, а тут повністю вода. Повністю. Що произошло? Коротше, ми поняли, що произошло. Тут труба оця. Тут у нас була желізна труба. Ось тут 32-га. Туди йшла. І вона, ну, вона просто геть в гімно. О, господі, сижу і не бачу. Подивіться, що у нас є тут. Лягушка. Земляна. Хе-хе-хе, прикольно. І навіть не квахнула, ви бачите, не боїться мене. Йо-моё. А я боюсь. Я така лягушенція. І глазом не моргнеш. Лягушка. Квакушка. Трохи вам Discovery. Я не знаю, коли за таке крупним кадром знімаєш щось таке. Ну, якихось животних, квіти, знаєте, мені щось напоминає зразу канал Discovery. Раніше так було. По ньому показували все дуже близько, красиво і качественно. Коротше, ладно, трубу ми поміняли, але ж стара в дом залишилась. Оце у нас 20-ка. 20-ка, хтось його колись паяв, не пойми як.
Тут взагалі було, звісно, катастрофа напаяна, це я трошки вже і змінив. Тут воно якось було. Зараз я попробую вспомнити. Я навіть не вспомню. Коротше, тут було раз, це два, да, уголка. Ось, і далі переход. Тут було щось, коротше, раз, два, потім три, потім чотири. Ну, коротше, тут страшно, що було. Я вирізав і зробив просто, щоб було, бачите, тільки два уголка. Ось. Це що я переробив. Але це все одно не, ну, як сказати вам. Коротше, це все ерунда. Це все мені надоїло. Хочеться зробити дуже кайфово. Боже, затрендів вас уже. Коротше, що я хочу зробити? Зараз я копаю там в хаті. Копаю яму. Тут копаю яму. Не буду на таку глибину занурятись, бо це дуже далеко, воно не треба нам. Ось, це виходить метр глибини десь, да, від землі, метр глибини. Це не обов'язково, у мене тут буде тепла яма. Ось, може десь до цього моменту. Коротше, щоб з тої сторони в хаті не багато копати. Зрозуміли, да? Прокопаю скількись і буду хірячити сюди дирку і пробивати ту трубу, що ми купили. Та, що на машині воно. Поняли, да? Оце на сьогодні в мене такий план. Що з лягушкою робити? Хай тут і живе. А чим вона тут питається? Як вона ще не здохла? Це ж надо. Так, ну що, тільки що розібрали посилочку від Оленочці. Дякуємо ще разочок, бо дякую, до відео вже 100% вийшло. Ось Даша Куля каже, це я з'їм зараз. Каже, не вбирай. А що конфети ти залишив? Певно вже лежить. Конфети? Ні, ну конфети хай, ну, будуть тут. Хай будуть тут. Ні, давай конфети на вечір. Ну давай на вечір. Добре. Давай на вечір. Чи на завтра на ранок з кавою. Чи може на вечір з вінцем, якось, щоб воно романтично було, що ли? Добре. Що ли? Що ли? Да. А зараз ще хочемо показати те, що ми другу посилочку забирали. Ось вона. Це ж про дрожжі ми казали, да? Так. І там біда була, то, що не можна було заказати тільки на одні дрожжі. Коротше, на 200 гривень треба, да, було. 200 гривень треба, щоб посилка була. Да. І тому прийшлось, Коля каже, що куча дрожжей набирати не хочу. Тобто зайшли на один сайт, на другий сайт. Від 200 гривень, ну, повинна бути. Да, да. Тому? Тому, коротше, взяли дві дрожжі по 63 гривні, по-моєму. Угу. Ось воно вийшло на 120 гривень. Да. Во. А оця штучка 110 гривень. Да, це пумкалка, як він казав, щоб не смоктати. Да-да-да. Щоб не смоктати. Щоб не смоктати, коротше, вона сама буде смоктати. Да. Ну, ручкою. Бо якщо великі ці об'єми віна, то можна так насмоктати. Що останнє не доробить. Ну, поки перецидив, насмоктався, так же взяв і ліг біля тих бутлів. І бачите, воно з фільтром. Да, щоб воно не нічого не з цей. Дуже класна, да, річ, да, виходить. Да. Оце в бутильок опускаємо, а оце туди, куди нам треба. Шмук-шмук-шмук. Так. Да. Там клапан обратний, походу, стоїть. Так, да, щоб назад же не йшло, угу. Поняла? І все. І воно собі хупа пересиділи. О, добротно тут. Метра два, йомаю. Ну, хватить тобі. Скільки у мене хватить рук? Не знаю. Чи півтора? Півтора, мабуть. Не знаю. Коротше, класна річ. Ось такі покупочки. О, це ще Коля хоче, поки ще не... Поки до винограду. Да. Да. Позробити з цього, з... Варення. У нас багато залишилось. Ну як багато? Не багато. Там десь 6 літрів я насчитав варення. Є те, що ми можемо використовувати. Да, яка вже і поза того року. Угу. Ось того року я не буду трогати. Там може одну баночку не хватить. Ну, вишні в цьому році должны бути. Так, да. Я не знаю, подивимось. Нам треба набрати, щоб тобі на порцію було. Да. Все, що хочеш, тільки забирай, я в цьому році, якщо що, зроблю ще. Раді Богу, це таке діло. Якщо що, заказував на сайті ферментація. Це не реклама. Да. Це просто мені кинули, і тут якраз написано. Угу. Ну, в общем, так. Да. Хай будемо пробувати. Склади його поки туди в цей, щоб воно просто так не валялося. Да, да, да. Буде пробувати, буде вам розказувати і показувати. Ну, грушеве вінце вийшло добротне. Воно таке вийшло добротне. Ми воно вже спробували. Смачне, класне, але таке тудух і все, і по шарам. Йошкін кот. Скільки ж там, декілька глоточків зробила, і я така, опа, і косенька. Так, да, з ним треба дуже акуратно. Це вчора, да, ми? Так. Да. Вчора ж це дощ був туди-сюди, плюс я розстроїла за цих рибок. То я вам скажу, що я така поплила. Поплила додому, вірні, додому, в кроватку. Так я гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Поета, по гусячі. А так. Воно таке і смачне, і ми ще його розбавляли з водою. Розбавляли, бо
неможливо, неможливо пити, дуже крепке. Воно прямо як береш в рот, ну так от, і воно ж таке, аж таке, наче туди трошечки водки додали, а ми ж нічого туди не надавали, взагалі. Ну воно класно, ну сьогодні голова не болить. Слава Богу, не болить голова, нічого, я спала добре, правда, ночі встала, блін, а води нема біля кроваті, прийшлось вставати, набирати бутилку води. Ну, коротше, таке. Ось, бачите? Пан Кайфун. Хто питав за кота? Да, каже, де ваші коти? Усьо. А, це про палочки. Я думав, це не палочки, це чіпси, а це палочки. А, це палочки. Я думала, це чіпси. З маком салями. Ну, це Коля любить їх, страшне діло. Прямо він їх обожнює, ці палочки. Ну, бачите, все. Зараз хрум-хрум і не буде. Нема. Ось ось наші коти, ну, бачите? Лежить пан барон. Вчора матрьоха десь засіялась, завіялась, дощака та калила, я її звала-звала, нема. Це і приходив. Я тебе зараз укусю. Це раз 10 приходив, да. Поїв, пішов, прийшов, поїв. А ми ж купили вчора корма, то він ходив як на цей. О, унюхав. Як на базар, блін. Унюхав, унюхав, думаєш, так, що ви жерете? Що? Палочки з салямі, кажете? Воно, в хату не влазить, бачите, ногу виставив, висить. Ділова колбаса. Каже, ой, як воно смачно пахне. Татку, може, ти даш хоч трошечки? Хоч понюхати. Нельзя, нельзя котам. Ну, так, да, я знаю, що котам нельзя. Залипне там все. Залипне в тебе там в сраці все. У тебе корм є смачний для стерилізованих котів. Все, іди жири.